В мережі з'явилася інформація, що в національній стратегії доходів буде податок за переказ з карти на карту. Мінфін і Гетьманцев спростовують цю інформацію. Давайте розберемося, що на практиці, як дійсно пише в національній стратегії доходів і чинному податковому кодексі. І так, я дійсно прочитав всю нацстратегію доходів на 147 сторінок, податковий кодекс, коментарі сторін, тому постараюсь дати максимально об'єктивну думку. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Отже, в нас є теза – перекази з карти на карту будуть оподатковуватися. А також є заперечення багатьох сторін у вигляді Мінфіну та Гетьманцева, що це неправда. Але я б хотів звернути увагу саме на деталі, адже, як завжди, в них і закопана вся суть. Давайте задамо собі спершу базові питання. Що ж мається на увазі під оцим переказ з карти на карту? Адже, детально не розібравшись з цим питанням, відповіді не вийде знайти. Під переказом з карти на карту зазвичай мається на увазі, що одна особа, маючи гроші на рахунку в банку, надсилає собі гроші на рахунок в тому ж банку або в іншому банку, або надсилає гроші іншій особі. Тобто, переказ з карти на карту – це лише спосіб передачі грошей. Такий же самий спосіб передачі грошей, як і передача готівкою іншій особі, або передача криптовалютою іншій особі. І сам по собі спосіб передачі грошей, звичайно, що оподатковуватися чисто фізично не може, бо все залежить саме від суті та мети передачі цих грошових коштів. Проте, спосіб передачі грошей може впливати на можливість перевірки цієї передачі. Якщо ми передали готівку, ну, зрозуміло, це дуже важко перевірити і навряд чи хтось дізнається. Якщо ми зробили переказ карти на карту, все записано у виписці з банку. І інформацію цю банк, звичайно, що зберігає. Давайте попробуємо поставити правильні питання. Звідки ця особа, що переказує кошти, взяла ці кошти? Звідки ця особа, що переказує кошти, взяла конкретно цю суму грошей чи платила податок? Особа переказує кошти сама собі чи на карту іншій особі? Якщо особа переказує кошти іншій особі, то яка підстава цього переказу? Чи особа, якій переказуються гроші, є чужою для відправника, чи, можливо, це якийсь родич? А можливо, особа, яка отримує переказ, є її працівником чи підрядником? А можливо, це взагалі просто донат на ЗСУ на користь волонтера? І саме відповіді на ці непрості питання і дадуть зрозуміти, чи буде насправді ваш переказ з карти на карту оподатковуватися, в залежності від того, чи це готівка, криптовалюта, чи переказ з карти на карту, чинне законодавство, чи майбутнє законодавство буде в певній мірі його оподатковувати. Зараз ми повернемося детально до відповідей на ті питання, які ми собі поставили, але перед тим давайте все ж таки дивитися в ці офіційні джерела та офіційні документи. Даю пряму цитату із Національної стратегії доходів. Всі доходи фізичних осіб, отримані поза межами підприємницької діяльності, крім тих, що прямо передбачені Податковим кодексом України, тобто ставлять виняток, підлягають оподаткуванню за загальною ставкою податку на доходи фізичних осіб, передбачених Податковим кодексом України. І з цього ми вже можемо бачити чіткі тези. Вони є дві. По-перше, доходи мають бути отримані поза межами підприємницької діяльності. І, по-друге, дохід оподатковується тільки в тому випадку, якщо на цей тип платежу, тип доходу, немає винятку в Податковому кодексі, який говорить, що його можна не оподатковувати. Попробую переформулювати простими словами, щоб було більш зрозуміло. Чи той переказ з карти на карту, який ви зробили, зроблений в цілях бізнес-діяльності? Якщо це в бізнес-діяльності, ми платимо податок як бізнес. Чи той переказ з карти на карту, який ви зробили, чітко прописаний в Податковому кодексі, як такий, що не оподатковується, не підлягає оподаткуванню? Якщо це так написано, супер, ви податок не платите. І третє. Чи той переказ, який ви зробили, не відноситься до підприємницького переказу, а також немає винятку в Податковому кодексі про те, що він не оподатковується? І ось саме в цьому випадку ви будете платити податок за переказ з карти на карту. Тепер давайте дивимося, про що говорить Мінфін на своєму офіційному сайті, заперечуючи оподаткування переказів з карти на карту. І на своєму сайті Мінфін чітко пише, що, по-перше, в нацстратегії доходів немає тези, що всі перекази з карти на карту будуть оподатковуватися, що, в принципі, очевидно, бо спосіб передачі грошей і не може оподатковуватися. Оподатковується саме мета і суть цього переказу. Ну і, по-друге, теза про те, що в чинному законодавстві вже і так встановлені всі норми, які говорять про оподаткування доходів фізичних осіб. І це теж повністю правда якраз, і це зараз прокомунікуємо.
Давайте дивимося, які ж норми податкового законодавства зараз встановлюють вже податок за переказ з карти на карту. Стаття 164.1 Податкового кодексу пише, що базою оподаткування є загальний оподаткований дохід. Водночас зразу і визначається, що таке загальний оподаткований дохід, і вказано, що будь-який дохід, який підлягає оподаткуванню, нарахований, виплачений, наданий на користь платника податків протягом звітного податкового періоду, оподатковується. Тобто дійсно бачимо, що будь-який дохід, який ми отримали, підлягає оподаткуванню по тому чи іншому способі. Водночас є стаття 165, яка дає чіткий перелік доходів, що не підлягають включенню до загального оподаткованого доходу. Тобто, якщо ваш переказ здійснюється саме згідно переліку цілей, що встановлені у статті 165, ви не будете платити тоді жодного податку. Насправді не варто радіти, я вам дам загальний перелік прикладів, які можуть не оподатковуватися по статті 165, і він не такий вже й широкий. Не підлягають оподаткуванню, наприклад, пенсійні виплати, грошова компенсація за придбані товари від продавця, які не підійшли клієнту, аліменти, кошти внаслідок поділу майна за рішенням суду, кошти, що надаються як допомога на поховання, сума доходу отримана за здачу вторсировини типу металу, акумуляторів чи будь-яких інших доходів, ну і також сума страхового відшкодування від страхової компанії, ну і, наприклад, вартість подарунків, що не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати, причому, до речі, йде мова за речі, а не грошові перекази. Загалом, переглянувши цей перелік, можна чітко сказати, що має бути конкретна ціль переказу, і тоді вона буде не оподатковуватися, і цей переказ з карти на карту не оподатковується. Якщо говорити про те, що ви просто скидаєте чужій особі гроші з карти на її карту, це теж може не оподатковуватись, але тоді ставимо питання, чи можете ви пояснити, що це, наприклад, аліменти зі статті 165, можливо, ви повертаєте гроші за товар, який не підійшов клієнту, теж стаття 165, або, можливо, ви викупили вторсировину, теж стаття 165, і воно тоді не буде оподатковуватись. А якщо ж, виходить, ваш тип переказу з карти на карту не буде підпадати під мету переказу до статті 165 податкового кодексу однозначно, згідно вже актуального законодавства, навіть без жодних змін, без жодних прийняттів закону згідно національної стратегії доходу, воно вже і так дійсно оподатковується, і в принципі ці заперечення, які сказав Мінфін, ну воно актуальне, але має значення саме деталі. А тепер давайте подивимося, що ж написав Гетьманцев, заперечуючи цей міф про оподаткування переказів з карти на карту. Багато тексту насправді не по суті, але ключова теза, яку я даю, виділю. Кожне перерахування на рахунок кожної особи відповідно до затвердженої стратегії доходів оподатковується за ставкою 18%. Знову ж таки, знаючи ту інформацію, яку ми вже з вами обговорили, ви вже чітко бачите, що певний маніпулятивний текст є, і, звичайно, кожний переказ кожній фізичній особі не буде оподатковуватись, і Гетьманцев тут каже однозначно правду. Але, звичайно, якщо переказ не підпадає під виняток статті 165 податкового кодексу, який ми вже обговорили, то, звичайно, що податок платити треба. Тобто, якщо ви платите з карти на карту за товар на OLX, якщо ви платите з карти на карту своїм працівникам або навіть фрілансерам, якщо ви платите гроші з карти на карту за оренду квартири, якщо ви платите гроші з карти на карту за криптовалюту, якщо ви платите гроші з карти на карту взагалі без будь-якої причини, ці всі перекази робляться просто фізичним особам, однозначно це все оподатковується згідно поточного законодавства, і саме це Мінфін і Гетьманцев якраз не заперечили. Проте якраз ключовий нюанс, який тут захований, а як нас можуть перевірити, що ми робимо такі перекази? Вже зараз є інструменти, коли банки проводять так званий фінансовий моніторинг і питають взагалі, яка у вас підстава для переказу, і якщо вони відповідають закону, то перекази банки пропускають без проблем. Якщо вони не відповідають закону, то банки блокують такі перекази і інформацію відправляють Державній службі фінансового моніторингу. А вже в свою чергу ця Державна служба фінансового моніторингу має право звернутися в правоохоронні органи, наприклад, в податкову, щоб розслідували, власне, сплату податків. Хоча, насправді, вони в більшості це не роблять станом на сьогодні. А тепер давайте подивимося, що вказано в Національній стратегії доходів щодо доступу податкової до інформації про рахунки в банках. Роблю пряму цитату. Отримання контролюючими органами доступу до банківської інформації надасть можливість підсилити аналітичну складову в роботі податкової. Я думаю, ви розумієте, що суть аналітичної роботи буде полягати в тому, що податкова просто банально зайде у ваш банк, побачить, що ви отримуєте платежі не від родичів, не аліменти, не пенсію, а просто перекази від різних фізичних осіб,
побачить, що ці перекази не відносяться до винятків, які передбачені в статті 165 податкового кодексу, яку ми обговорили, і, звичайно, саме в цьому випадку донарахує податок 18% за переказ з карти на карту. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на моє наступне відео, де я досить широко розповідав про всі винятки в статті 165, коли переказ з карти на карту не буде оподатковуватись.